група Курва Матч. Зараз про колегу буду оповідач. Бо сили разом з ним, ми контрабанду сформував по дорозі шигінську банду. Мого колегу звали Анжей, возив до польського на продаж свиней. Я повів Анжей, свині то не є тема, таможній пацета буде проблема. Та Анжей такий був, ніби здурів, возив до польського по 40 кнурів. Я в той час возив цигари і вудку, а він набивав свинями маршрутку. Я казав: Анжей, то буде в льот. А він кричав: я в свинів вірю, в рот. З тими пацетами в нас були проблеми. Я сказав: Анжей, все, дальше без мене. Але Анжей тварин дуже любив і перейшов на контрабанду. Я не бачив Анжея з 90-го року. Відкрив газету, іначе вдарило током. Президентом польського вибрали люди мого колегу Анжея Дуду. Колега з Мостиск, тепер президент, зроби мені, курва, вічний шенген. Отак, хлопи, вас може піднять свинна контрабанда. Курва мать.